Завтра у Мінську засідання тристоронньої контактної групи. Українська сторона представить конкретні пропозиції щодо звільнення заручників, так повідомила Ірина Геращенко. За її словами, Україна проаналізувала ситуацію і підготувала кілька варіантів, де можливі компроміси щодо помилування прибічників-сепаратистів, які вчинили нетяжкі злочини. Якщо сторони дійдуть згоди, на розмороження процедури звільнення заручників з'явиться шанс.